Даниленко, наш гість сьогодні Ольга Богомолець, заслужений лікар України, політик, депутат 8-го скликання. Багато регалій можна називати. Будемо говорити сьогодні про, звичайно, коронавірус, який хвилює всіх, і не тільки про реформу, про те, чого чекати в світлі тих змін, які вже розпочнуться з 1 квітня, ну і про політику також, звичайно. Отже, почнемо з коронавірусу. Багато не так страшний коронавірус, як паніку, яку він вже викликав в Україні. Ми спостерігали безпрецедентні якісь речі, які трапились в Нових Санжарах. До речі, вже зараз такі припадки паніки трапляються не лише в Україні, але й в інших країнах, де неінфікованих здорових людей також відправляють на карантин. Словом, ми стали законодавцем цієї не дуже гарної моди. Що робити в цих умовах, коли страшно як від самого вірусу, так і від того, яку паніку він може викликати? Знаєте, ця паніка, яка була в Нових Санжарах, вона насправді була пов'язана не з проблемами людей. Ці проблеми виникли внаслідок невміння влади просто робити правильну комунікацію. От є таке правило 3 дзвоників. Ви, мабуть, в театр ходили. В театрі є 3 дзвінки. Чому їх 3? Є у людей певна особливість сприйняття інформації. Тобто, перше введення інформації, воно, будь-якої, скажімо так, стресової інформації, да, щось потрібно, всім виходити або всім заходити. Перше введення завжди створює стрес. І якщо людей правильно не готувати, то, відповідно, цей стрес може давати дуже, скажімо так, негативні, інколи трагічні наслідки. Як мало б відбутися? У нас є створений оперативний штаб. Я 2 тижні билася в усіх ефірах, щоб його створили. Нарешті створили через 2 тижні. Цей оперативний штаб, в ньому є фахівці. І ці фахівці мали би приїхати туди і сказати, поспілкуватися з місцевою владою, з громадою, з людьми, і сказати, отак є, ми обрали такий об'єкт. Чому ми його обрали? Тому що у нього є всі ступені захисту, у нас є вся необхідна інформація. У вас є якісь запитання? Давайте ми це запитання обговоримо. Друге введення інформації. Тоді ми плануємо приїзд людей, і люди мають приїхати. У нас все забезпечено, все підготовлено, для вас немає ніяких ризиків. Якщо б ви з людьми правильно працювали, з місцевою владою, ситуація була б кардинально іншою. Ще ввечері оперативний штаб не знав, куди будуть вести людей. Про що це говорить? Влада ви хотіли зробити спецоперацію, секретну, таку, щоб ніхто не знав? То зробіть її вже, тоді зовсім секретно, щоб ніхто не знав. Шила ж в мішку не можна пронести, да? Воно завжди вилізе. Ви хочете вести на військову базу, закриту базу в лісі, то завезіть туди людей, щоб ніхто не знав, бо ці бази у нас є. І вони не є на закритих територіях, де ніхто би не дізнався, ніхто би не знав. Але що зробили? Зробили кіпіш. Ще й 20 лютого, в той день, в який взагалі країна мала бути в траурі, тому що це річниця Революції Гідності, коли сотні людей була розстріляна ні за що на Майдані, і ці люди помирали на моїх руках. Тобто у мене було реальне відчуття, що оця провокація влади була створена саме для того, заради того, щоб не говорити про важливі речі. І абсолютно... Ви припускаєте, що влада могла свідомо створити сама собі таку кризу в той день, коли був день жалоби за... Я владі не довіряю. От владі, у мене, знаєте, була червона лінія, коли, тобто я терпимо відношуся, люди обрали, ми хочемо змін в країні, щось відбувається, але які такі, знаєте, є червоні риски. Тобто для мене ця червона риска була тоді, коли відпустили вбивць без належного суда і слідства. Я розумію, що треба було нам полонених міняти, але мало бути рішення суду. Не можна розстрілювати людей просто безкарно. Знаєте, якби це просто люди загинули, щось там таке відбулося. Людей розстрілювали, цинічно стріляли в мозок, в серце, в коронарні артерії. У мене 16 чоловіків і хлопців померли на руках. І я стільки крові в житті не бачила. І відпустити без вироку суду можна було міняти, без питань. Але мав бути вирок суду. Коли відпустили Беркут, вбивці відпустили, вони могли стріляти в ноги, умовно, якщо вже так треба було. Не розстрілювати людей, не полювати на людей. Це не можна прощати. Для мене це сигнал того, що влада каже,
Це нормально. Силові структури завжди можуть робити те, що їм скаже влада, навіть якщо це порушує права людей. Тому ця червона лінія для мене була перейдена, і у мене відношення таке, до тих людей, які це зробили, тобто віри немає. І, власне, враховуючи, що збираються ще й землю продати, забули, що йде війна, забули, що Крим окупований. Я вас обов'язково про вашу земельну позицію запитаю. Продавати землю – це друга червона лінія. І я вважаю, що влада буде розуміти оцю, знаєте, українську вміння трошки панікувати. І коли проголосують продаж землі, в цей день скажуть: о, знаєте, у нас перша людина захворіла на коронавірус. Ну і всі куди побіжать? Скуповувати продукти в магазини і сидіти вдома. І забудуть вже про те, що продали землю. Тобто, насправді, можна використовувати, на жаль, можна використовувати вірус і як бактеріологічну зброю, можна використовувати паніку як можливість переключити увагу людей від реально важливих речей на те, на що хочуть привернути увагу. Але я цим абсолютно не хочу сказати, що не потрібно нічого робити, що вірусу немає. Ні. Потрібно робити, це є небезпека, і на цю небезпеку потрібно реагувати. І влада на цю небезпеку не реагує так, як потрібно реагувати. І я би стосовно нашої, було декілька меседжів людей, які протестували не тільки в тих Нових Санжарах, де сталася реальна комунікаційна криза, так і на Львівщині, на Тернопільщині, під Києвом. Люди повторювали там 5 якихось однакових тез вскрізь, так, що Україна з такою жахливою медициною унікально не готова і вона не впорається з цим спалахом, в нас нічого немає. Хоча той, хто хоч раз опинявся на лікуванні в будь-якій іншій країні, не дорогій клініці, а в якомусь екстреному випадку, розуміє, що в принципі в Україні може бути погана медицина, але вона принаймні доступна. Чого немає в багатьох країнах, в тому числі дуже цивілізованих, там так само Сполучених Штатах і так далі. Є інфекційні лікарні, до яких може звернутися буквально будь-хто і отримати кваліфіковану допомогу. Цей вірус нічим особливо не відрізняється від інших вірусів, з якими вже стикалась Україна. Окрім того, що він поширюється там аномально якось, окрім того, що в нього інкубаційний період, і так далі. Так? Дійсно, Україна настільки не готова впоратися з такими викликами? І якщо дійсно, то чому? Не готова. Поясню чому. Дуже прості елементарні речі. Насправді, якщо цей вірус зайде на Україну, то смертність у нас буде значно вища, ніж в тому самому Китаї. Чому? Поясню вам чому. Тому що, наведу вам приклад. Зараз, якщо ви є такий сайт, якщо потрібно, скину вам посилання, де в онлайн-режимі можна спостерігати, скільки зареєстровано випадків по всьому світу. І де яка смертність. І от ми знаємо, що понад 270 випадків вже Італії, скільки людей померло, скільки випадків в Китаї, скільки людей померло. Смертність складає приблизно 2,7%. Це не так страшно навіть в порівнянні з вірусом SARS, де було 10%. Там було 10%. Але при SARS померло втричі менше, ніж від цього вірусу. Чому? Тому що рівень контагіозності там був значно нижчий. І якщо тут, наприклад, заразиться 10 мільйонів людей, то 250 тисяч з них помруть. Це 2,5%. Тому що вірус шукає собі господаря. Він сам не може жити. Він є знаєте, таким паразитом на прямому розумінні, суперпаразит, який заходить в організм і через нашу ДНК, через наші клітини вже реплікується. Без нас він не може розмножатися. Тому ми для нього середа для можливостей таких, його розвитку. Тому, якщо ми візьмемо цю карту, є рівень захворюваності в Ірані. Там на сьогоднішній день 95 людей захворіло, а померло 16. Тобто рівень смертності в Ірані не 3%, не 2,5%, а 16%. Можливі два пояснення. Пояснення перше. Іран не дає реальну статистику, не говорить, що у них значно більше людей захворіло. Або немає доступної медичної допомоги людям. І люди помирають. Тому що для цього вірусу, чому, власне, люди панікують і розуміють, що їх можуть в Україні не врятувати? Тому що наші інфекційні лікарні, наприклад, вони не мають в достатній кількості апаратів штучної вентиляції легенів.
Якщо у людини легені не функціонують, тільки перебування на апараті штучної вентиляції, причому спеціальному апараті, який дозволяє правильно зробити так, щоб легені правильно функціонували, тільки ця людина зможе вижити. У нас таких апаратів немає. Радуцький, голова комітету, говорить про те, що вже є підготовлено 5 тисяч, грубо кажучи, ліжкомісць для таких хворих. Відповідно, вони обладнані апаратом. Так? Я би дуже хотіла побачити ці 5 тисяч ліжкомісць, які обладнані цим апаратом. Пропоную взяти просто будь-якому журналісту і пойти, просто взяти цей перелік 5 тисяч і знайти хоча б там 500. Тих, які реально обладнані. Тобто ви думаєте, що менше 500? Це, те, що, на жаль, на сьогоднішній день дає влада, яку інформацію вона дає, вона абсолютно для мене виглядає непрофесійно. Наприклад, наведу вам приклад. Чому знов-таки люди панікують в Нових Санжарах? Тому що мали забезпечити обсервацію. Що таке обсервація? Це коли у людей, у яких потенційно, вони можуть бути здорові, але може бути потенційний ризик. Вони мають знаходитись в окремому приміщенні з окремою системою вентиляції і з окремою системою каналізації. Чому? Тому що на сьогоднішній день доведено, що вірус, цей, який до нас іде з Китаю, що він передається повітряно-крапельним шляхом, коли людина чихає, тобто не потрібно цілуватися, як сказав лікар Комаровський, на жаль, чому він таку помилку робить, що тільки через поцілунки, якщо ви цілуєтесь з хворим на грип, вірус передається, це не відповідає дійсності. Я уважно слухала його спілкування з новосанжарцями, він там всі шляхи описав. Через слюну, через сечу, через скал, тобто через всі виділення. І якщо є людина інфікована, якщо в Нових Санжарах немає окремої системи вентиляції, і немає окремої системи каналізації, і взагалі неправильно це все забезпечено. Я сьогодні була на одному ефірі, там якраз кореспондент телеканалу ЗІК якраз передавав звіт, там прямий ефір, каже, до нас привезли тенісний стіл, на 4-й поверх поставили, і ми там, граємо на цьому тенісному столі. Це нонсенс. Тому що люди не мають між собою комунікувати в обсервації. Їх мали відділити окремо один від одного. Тому що якщо один уражений, якщо, наприклад, один захворіє, а всі з ним комунікували, їм ще треба буде продовжувати карантин. А якщо вони були всі в окремих приміщеннях і не комунікували, тоді їм карантин не потрібно продовжувати. Їх можна відправляти вже працювати, вчитися, робити що завгодно. Елементарні речі, які мають бути підготовлені професіоналами. І, в мене не вистачає коментарів, тому що те, що відбувається, воно виглядає абсолютно непрофесійно. З того, що мало би бути. Тобто не критикуємо, говоримо, що би мала зробити держава. Перше. Призначити головного санітарного лікаря. Не може бути... РНБО вже ухвалили рішення про те, щоб відновити санстанцію в тих рамках, які були раніше. 3 тижні. Знаєте, що потрібно при вірусі? Вірус дуже швидко реплікується. Тобто, якщо ми не будемо оперативно реагувати, він нас переможе. Ми можемо тільки оперативністю. 3 тижні я говорю про те, що мало того, і до того ми говорили 3 роки. 3 тижні вже кожного дня, на кожному ефірі. Кажу, не може бути армія без головнокомандуючого. Немає в країні відповідальної людини. Не може бути журналіст, чи бухгалтер, чи громадський діяч. Та вони не розуміють на цих моментах карантину, обсервації, для них різниці немає. Має бути, перше, призначений командуючий, головнокомандуючим санітарними нашими військами. Далі має бути створено номер гарячої лінії, на якій кожна людина, яка була в зоні ураження, яка повернулась, Боже борони, вона не має йти до сімейного лікаря, вона не має викликати швидку, має бути гаряча лінія, куди людина і всі засоби масової інформації мають сказати, будь ласка, якщо ви повернулися з тих країн, з тієї зони, якщо у вас виникли будь-які симптоми, температура, кашель, нежить, слабкість, ви маєте подзвонити на цю лінію. І до вас має приїхати спеціалізована бригада, яка має бути підготовлена в кожному регіоні. Натомість Міністерство охорони здоров'я, коли перші люди почали повертатися, вони їм сказали, йдіть до сімейного лікаря. Що ж ви робите? Не можна йти до сімейного лікаря, бо вони там всіх позаражають, хто там є, і здорові, і діти, і всі. Наступне, гаряча лінія. Спеціалізована бригада, яка має виїздити. Пункти реагування в кожній області має бути. Головний санітарний лікар має призначити там відповідальну особу в регіонах, яка буде в міні-моделі відтворювати всі процеси.
мають бути завезені в достатній кількості тести на коронавірус. Тому що у нас він може бути, а просто в регіонах тестів немає. Але там є система відпрацьована. Я робила просто запит в МОЗ стосовно тестів. Є 300 там якихось тест-систем, які можна, словом, аналізи людини, в якої підозрюється коронавірус, направляють в Національну службу здоров'я, якщо не помиляюся, і там вже роблять відповідні тести. І ви уявляєте собі, що вам відповіли, наприклад, вам скажуть, що в Борисполі перевіряють температуру всім, хто приїжджає з Китаю. Не перевіряють її там. От просто спитайте у тих людей, які прилітають. Це реально дієвий метод перевіряти температуру в людей, які прилітають? Він не дієвий на 100%. Чому? Тому що доведено знов-таки науковцями, що людина, яка вже інфікована коронавірусом, у неї може ще не бути взагалі ніяких симптомів. Може не бути температури, може не бути взагалі нічого, але вона вже інфікована і вона вже виділяє цей вірус, не маючи зовнішніх ніяких проявів. Тобто не гарантує. Але якщо є людина, яка вже хвора, яка перед тим не прийняла жарознижуючи, щоб ніхто це не побачив, то таку людину виявляють. Я особисто, коли в минулому році літала в Корею, у них там була епідемічна ситуація, нас нікого не пропускали, ми стояли на черзі всім, це буквально 2 секунди. Тобі до лоба прикладають датчик, і на ньому моментально демонструється температура. Причому без попередження. Нікого не попереджають, щоб люди не встигли підготуватися і симптоми прибрати. Тому, але мають перевіряти. Якщо людина їде і хвора, то її потрібно далі ізолювати. І далі мати спеціальний шлях. А що далі робити з цією людиною? Куди її відправляти, де вона має перебути час для того, щоб її тестувати? Тобто це те, що мало бути зроблено. І з цього нічого не зроблено. Створений оперативний штаб, який не має повноважень. Тобто штаб можна створити, людей зібрати, а у штабу мають бути повноваження. Тобто цей орган мусить приймати якісь рішення. І цей штаб мав приїхати, на мій погляд, ще раз наголошую, вести людей в Нові Санжари – це не було найкраще рішення. Ви хотіли, завезіть їх в інфекційні лікарні. Є в регіоні достатньо, якщо є 5 тисяч місць в лікарні, завезіть їх, хай вони там перебудуть, хай в різних лікарнях, є спеціальні умови, там є бокси, куди ніхто не заходить, де є окреме харчування, окрема система вентиляції. Їх було не так багато. Будь ласка, завезіть їх так, щоб не створювати ніякий стрес людям. В кожному місті є інфекційна лікарня. В інших країнах там десь в гуртожиток, десь в Сполучених Штатах Америки завезли на військові бази. І зробили дуже правильно, на мій погляд. Абсолютно був правильний хід з точки зору того, що взагалі суспільство не турбувати. Але коли це робиться без попередження, без підготовки належної, без спілкування і без гарантій, тобто люди мають довіряти владі. І, власне, протест був не проти повернення українців в Україну. Протест був проти неповаги раз, непрофесіоналізму 2 і порушення прав людей. Люди знають, що якщо вони захворіють на вірус, їх державі не довіряють. Медична система не працює на сьогоднішній день. І можливості врятувати або за 10 днів збудувати лікарню, як збудували в Китаї. 2 лікарні вони вже збудували. Добре, не всі країни, як Китай, як ми бачимо, навіть в Італії, яка далеко не Україна, перший захворілий, це та людина, яка прийшла до медичної установи, їй виписали лікування, відправили з запаленням легенів в розпал вже коронавірусу у світі, лікуватися додому. І лише через кілька днів, коли людині стало дуже погано, вона знову прийшла в лікарню, вона по дорозі всіх позаражала, в лікарні всіх заразила, і це спалах почався рівно з цього. Тобто не всі країни можуть будувати лікарні за 10 днів. Не у всіх є така можливість, далеко не у всіх. Я думаю, що ні в кого, крім Китаю. Але країни мусять покращувати свою ситуацію, правильно? Звичайно. Тобто, але нарікання на медичну систему і недовіру до неї є абсолютно в усіх країнах. Як в Сполучених Штатах, так і в Китаї є люди, які невдоволені тим, як все це відбувається. Але якщо це ж не значить, що ті люди, які мають довіру в суспільстві, які говорять з телебачення, повинні сіяти паніку, тому що дійсно не договорювати – це гірше, ніж свідомо нагнітати. Дивіться, щодо оцінки системи охорони здоров'я.
Я абсолютно проти таких, знаєте, суб'єктивних оцінок. Тут добре, тут погано, людям подобається, не подобається. Да, всі незадоволені своїми системами. Недовіра – це суб'єктивне Тільки є об'єктивні поняття. І об'єктивне поняття полягає в тому, що в країнах Європи, де введено загальнообов'язкове державне медичне страхування, прихильником якого я є і автором закону якого я є, там тривалість життя складає 84 роки. В Україні, де іде роздута реформа, яка не має ніякого відношення до реального реформування, в Україні тривалість життя чоловіків у нас 64-65 років, жінок 74. Це об'єктивний, абсолютно об'єктивний показник доступності медичної допомоги. І смертність від інфарктів і інсультів у нас в рази вища, ніж в країнах Європи. Якщо ми говоримо про результативність, то візьмемо чудовий проект «Доступні ліки». Держава виділила 2 мільярди. Йдіть, будь ласка, в аптеку, отримуйте безкоштовні ліки від гіпертонії. А яка мета лікування гіпертонії? Підвищеного тиску. А мета наступна, тому що гіпертонія є фактором ризику для інфарктів і інсультів. Якщо у людини підвищений тиск, у нього може бути крововилив. Якщо крововилив в мозок, це називається інсульт. Якщо крововилив в серці, серцеве м'ясо, це називається інфаркт. І велика частка – це наслідок гіпертонії. Людям зробили доступні ліки, а смертність від інсультів збільшилась. У вас не виникає запитання, а куди ділися ці 2 мільярди? І для чого ми робили людям ці доступні ліки? Просто щоб перекачати гроші сплачених податків в кишені фармацевтів? Чи для того, щоб реально збільшити тривалість життя, тобто зменшити смертність від інфарктів і інсультів, що мала стати прямим наслідком протягом року? Це можна відслідкувати. Це не відбулося. Коли спитали міністерства, ви призначаєте ці доступні ліки, які у вас критерії оцінки, що це ви правильно робите? Немає критеріїв оцінки. Просто треба сказати, ми зробили програму людям, ідіть за ліками. Може, це не ті ліки, може, їх не тим призначають, може, якість ліків не та, яка потрібна. Тобто немає взагалі відповідальності за кроки, а це свідчить про повний непрофесіоналізм, нерозуміння, що далі ж робити з цим. Добре, чому, от дивіться, ви були з 2014 по 2019 головою комітету, так? А ви в медицині вже багато, вже десятків років, так? Ви знаєте абсолютно всіх, ви добре знаєте, як не було, ви були головою комітету охорони здоров'я в Києві, що в виконавчій владі я не була, я була депутатом. Так, ви були депутатом, ви були головою комітету. Комітет – це насправді, законодавчий орган. Це осердя реформи будь-якої, так? Без комітету жодних реформ відбутися не може. Це правда. І, по суті, та реформа, яка відбулася, ви ж заперечували не суть цих змін, так? Ви підтримували реформу в тому вигляді, в якому вона існує. Ви там критикували косметичні якісь там нюанси. Ні, це абсолютно не відповідає дійсності, тому що я критикувала саме суть реформи. Тобто ми маємо перейти на іншу модель фінансування, і я з цим погоджуюсь. Ми маємо платити за медичну послугу. Тільки платити потрібно не з кишені людей, бо у них немає грошей. І головна суть моєї навіть не критики, бо те, що відбулося, це не є реформа, це просто зміна фінансової моделі і економія державних коштів. А мало відбутися створення системи загального державного обов'язкового медичного страхування. Хто мав заплатити за нього? І я є автором цього закону, як це мало відбуватись. Ми не відкриваємо колесо. Ця система працює в Польщі. Вони ввели її не так давно. В Молдові ввели зовсім останні в Європі. В усій Європі працює ця система. Є різні варіанти, різні її конфігурації. Тобто я є прихильником системи державного страхування. Є приватні страхування, є приватні страхові компанії. Я це не підтримую, тому що це повністю медицину перетворює на бізнес. Як працює державне медичне страхування? Є фонд державний. Сьогодні його нема. Сьогодні прем'єр на власний розсуд кожного року приймає рішення, скільки він дасть відсотків на охорону здоров'я. Він дасть 2% ВВП, чи 3, чи 1,6. Так не можна планувати і реформу не можна робити. Якщо у нас є армія, або якщо у нас є хворі люди, і ми точно знаємо, скільки у нас інфарктів, скільки у нас інсультів, є статистика за минулий рік, і ми знаємо, скільки їх буде в цьому році, ми маємо закласти в бюджет необхідну кількість грошей. Тому 5% від ВВП – це мінімум, який потрібен, щоб система працювала. Він має бути відправлений в цей фонд.
Тобто не 95%, не 17%, як в Сполучених Штатах Америки, а лише 5%. У нас немає цих 5%. Це перший крок. За ці гроші їх вистачає, тобто реформа справжня має бути побудована на тому, що має вистачити грошей, на те, щоб дати якісну допомогу. Оцих грошей 5% від ВВП мало б вистачити на лікування інфарктів, інсультів, онкології і тих хвороб, які входять у 80% причин смертності. Це те, що я вам зараз назвала. 250 тисяч українців щорічно помирають, 250 тисяч, чверть мільйона. Нас стає менше, не просто помирають, тобто мінус населення на 250 тисяч. І 80% з цих людей помирають внаслідок серцево-судинних хвороб або онкології. Цей фонд дозволяє повністю економічно, обґрунтовано закрити потреби всіх соціально незахищених верств населення – пенсіонерів, дітей, студентів, вагітних, військових, ветеранів, інвалідів. В чому різниця з тим, що зробили зараз? Фонду нема. Тут відправлено в фонд службу здоров'я. Взагалі немає гарантовано виділених коштів. На цей рік відправили 2%. Що далі має відбутися? Не вистачає грошей повністю на всіх. Оті люди, які працюють, і є сьогодні чимало людей, які страхують життя в приватних компаніях. Є підприємства, які купують приватні страховки. Люди, які працюють, держава захищає всіх, у кого немає грошей, фізично немає грошей. Ті люди, які працюють, є, знов-таки, декілька моделей. Є солідарне страхування, коли, наприклад, роботодавець і працюючий, вони сплачують разом в цей фонд певну суму на рік. І є коли роботодавець, є коли людина, тобто це далі, це вже обговорюється. Головне мета, що приходять додатковий пул коштів. Сьогодні страховка в приватній компанії, така, яку великі підприємства купують, вона коштує 300-400 гривень на місяць. Якщо роботодавець і людина сплачують 150 гривень, ті, які працюють, це дозволяє створити ще один новий додатковий пул коштів, який дозволяє закрити потребу людей в лікуванні. І коли у нас є кожного року 100 тисяч нових хворих на онкологію, це не всі хворі, які у нас є, бо велика частина людей не приходить на своєчасну діагностику. І саме тому у нас, тобто нам вистачає не як зараз на 50% онкохворих людей, а нам вистачає на всіх людей онкохворих. І людині, коли вона захворіла, не треба продавати машину, квартиру, позичати гроші, писати в інтернеті, врятуйте мою дитину, переведіть на картку, нам треба трансплантацію кісткового мозку. Це соромно. Це пряма відповідальність держави, соціальна. Чому? Тому що реформа системи охорони здоров'я, як її зараз презентують, давайте все поставимо, все треба рахувати, поставимо на... Це, по суті, легалізація статусу кво, тобто це просто, вихід з тіні існуючої ситуації, наскільки я розумію ідеологію реформи. У нас є, наприклад, в державі інструменти державотворення. Що має гарантувати президент людям? Ми обирали президента. Він має дати нам безпеку. А що таке безпека? Це здорова армія. Правильно? Це солдати, які зможуть нас охороняти. Кордон охороняти від будь-що. Ці солдати мають бути здоровими. І коли ми говоримо про переформатування, наприклад, простий приклад. У нас давно відбулася реформа стоматологічної допомоги. Тобто державної стоматологічної допомоги вже нема. Всі поліклініки, практично все закрито. Ці стоматологи працюють приватно, офіційно беруть гроші і дуже задоволені реформою і своїм життям, тому що вони нормально багато заробляють. Президент має сказати: слухайте, у вас супер гарна реформа. А чому в мене 95% моїх солдат з карієсом, з гнилими зубами, які не мають чим жувати? Тому що вони, коли були дітьми і дорослими, у них не було грошей піти до стоматолога. Тому сьогодні вони не можуть нормально харчуватися. Значить, щось не так з реформою відбувається. Щось має бути інакше. Акушери-гінекологи в нових умовах реформування, де після 1 квітня, що держава буде оплачувати? Пологи, невідкладну допомогу, передсмертний паліатив, сімейного лікаря і певний перелік втручань. Акушери-гінекологи скажуть: супер, ми задоволені, нам платять гроші. А президент має сказати: окей, ви задоволені, це гарно, ви почнете більше заробляти, як сімейні лікарі. А скажіть мені, а чому в Україні смертність материнська в 3 рази, в 2 чи в 3 рази вища, ніж в Білорусі? Я не кажу про Сполучені Штати Америки, чи Бельгію, чи Фінляндію. Ні, ніж в Білорусі. Може, щось не так у нас з реформою? Бо реформа ж це інструмент збереження найдорожчого, що в нас є, людського потенціалу.
Люди мають бути здоровими. Якщо у нас немає здорових дітей, у нас немає здорового майбутнього. Якщо у нас немає працездатних, здорових людей, нам нема кому працювати і сплачувати в бюджет податки. Там от Олег Мусій, з яким ви разом робили спільно велику справу на Майдані, реально лікуючи поранених, надаючи екстрену допомогу тим людям, які там були. Так чому в той період, коли він був міністром, ви були в парламенті, ви не зробили реформу як слід? Чому тоді її робили там вже в 17-18 році Супрун, не маючи навіть повноважень міністра, вона таки була ВО? По-перше, коли Олега Степановича призначили міністром, я відмовилась туди заходити міністром. Ну, ми пам'ятаємо, ви сказали, що ви вам не задовольнили ті вимоги, які ви поставили, аудит міністерства. Знаєте, була на Майдані заради справедливості. І я вважаю, що у нас після Майдану відбулася контрреволюція, після Революції Гідності. Тобто до влади прийшли ті люди, яким би я руки не подала. І вони прийшли, і вони керували країною. Заходити бути частиною їх команди, на мій погляд, було неправильно. Тому я йшла на вибори президента. Я була кандидатом в президенти. І в 14-му, і в 19-му. Так. Потім, оскільки в мене не було своєї партії, я змушена минулого разу, я зайшла вже далі в команду Петра Порошенка. Не в команду, я не була членом партії. Просто тому, що люди обрали його як президента. І всі мої спроби довести, потім був тиск наших зовнішніх фінансових гарантів, Сполучених Штатів Америки, валютних наших фондів, кредиторів, які сказали, буде вам міністр, той, який прибув. І всі спроби мої в цьому протистояти, вони завершувалися дискредитацією. В чому тільки мене не звинувачували. І в корупції, і в якихось зв'язках. За мною насправді нічого немає. На детектор брехні готова будь-яку секунду зайти. Тобто я перед Україною, перед своїми батьками, перед Богом нічого поганого ніколи не зробила. Але відстояти нам вдалося на першому етапі, коли ще був такий пан Квіташвілі міністром. Їх завдання було взагалі повністю пустити в приватизацію всю систему охорони здоров'я. І тоді ми розуміли, що Україну просто... Чому провалився Мусій на цій посаді? Це не до мене питання, я не була тоді... Ви ж були в парламенті, ви також розуміли, що там відбувається. Ми не були одночасно, я в парламенті, а він міністром охорони здоров'я. Це були ви були в комітеті вже разом, так? В комітеті охорони здоров'я ми були разом, але він вже не був міністром. Що тоді відбувалося, я не знаю, я в цей час не могла відслідковувати. Тобто ви не розумієте, чому він як міністр не відбувся, по суті? Це йому треба задавати запитання. Коли ми прийшли, перший міністр, який був при нас, був пан Квіташвілі. Ніхто нас не питав, чи ми погоджуємось, чи ми обумовили, як взагалі парламентсько-президентська республіка. Парламент має. Ми прийняли, взагалі, у нас є видані парламентські слухання, 25 кроків переходу до загальнообов'язкового державного медичного страхування. І це підтримала вся Україна. Ми збирали всіх людей з усієї України. Парламентські слухання – це взагалі найвище рішення. І Міністерство охорони здоров'я взагалі викинуло всі ці рішення, всю роботу, яка була напрацьована, всі закони, які були підготовлені, пакети законів були підготовлені, про лікарське самоврядування, для того, щоб і лікарі якість гарантували. Ми ж хочемо, щоб лікарі відповідали за цю якість. Вони, не міністерство має відповідати, а лікарська спільнота. Цей закон підготовлений, про загальнообов'язкове державне страхування підготовлений, про санітарно-епідемічне благополуччя. Ці всі закони просто поклали на полку, і ніхто їх не давали їх навіть винести на парламент. Хоча комітету не прийшли. Хто був де був головний опір? Якщо ви були в партії влади. Я в партії не була, я була в блоці. У фракції. Ще раз. У фракції партії влади. У України є зовнішні спостерігачі, ті, які впливають на нашу політику. Ми на сьогоднішній день не є суб'єктом політики, ми є об'єктом. Нам диктують, ми вам дамо гроші, позику, або не дамо. Чи що? І тоді люди, які приймають рішення, вони стають залежними. І, на жаль, просто не відстоюють інтереси України. Тому, коли перший прийшов міністр Квіташвілі, йому було встановлено завдання пустити Україну по грузинській моделі. А в Грузії було зроблено наступним чином. Вони припинили фінансування державних лікарень, ці всі лікарні були розпродані, а потім вони почали так частково фінансувати послугу. І тепер не знають, як це все зібрати назад. Тобто ситуація дуже-дуже небезпечна. Поясню вам чому. Наприклад, в Швейцарії всі лікарні приватні. Приватні люди йдуть, і держава
туди сплачує. Україна не може йти по моделі Швейцарії. По-перше, у нас рівень життя зовсім не такий. А по-друге, ті країни, які можуть бути в війні, система охорони здоров'я має в першу чергу забезпечити людям, якщо раптом відбуваються якісь катаклізми, епідемії, війна, має забезпечити збереження життя і здоров'я. От в Ізраїлі, і ми, власне, коли готували нашу реформу, я адаптувала модель Ізраїля. Там обов'язково базові державні лікарні. Кожна лікарня може перетворитися на госпіталь. Україна була в війні і зі Сходу, і з Заходу. І коли почалася війна, мало вже хто про це пам'ятає, вже взагалі про цю війну забувають говорити, і про окупацію Криму в тому числі. Коли потікали всі з лікарень на Сході, ми зайшли мобільними шпиталями туди, військовими. Я тоді була співголовою комітету військово-цивільного медичного. Ми заходили на пусту лікарню військовим шпиталем і там допомагали і військовим, і цивільним, які залишились люди. Якщо держава втрачає контроль за системою охорони здоров'я, якщо вона починає просто на цьому заробляти гроші, то у держави немає сили, немає реальної незалежності. Ще один приклад. До 2012 року українців вакцинували вакцинами вітчизняного виробництва. Причому з 12 вакцин, 8 вакцин були українського виробництва. На сьогоднішній день 0. Це було до 2012 року. Сьогодні ми все купуємо втричі дорожче. Чому? Ми зовнішній ринок. Тобто нас використовують для того, щоб ми з нашого бюджету, з наших податків закуповували препарати. Нам розповідають, що те, що було українське, воно було неякісне. Окей, якщо його якість не відповідала європейським стандартам, то що? Потрібно закрити і викинути? Ні, потрібно покращити. І зробити, щоб ми були незалежними і сильними, щоб ми мали власні вакцини, а не чекали тобто по 3 припинили роки робити українські вакцини за часів Януковича. Правильно я розумію? до 2012 року. Ну, це якраз президентство Януковича. Тобто, до кого це питання? Ну, тоді не було зовнішнього управління, як ви кажете. Не було там залежності. Дивіться, зовнішнє управління у нас, на жаль, в Україні. Україна взагалі була частиною Радянського Союзу. І потім до Революції Гідності була під зовнішнім управлінням Росії. Ну, якщо говорити про впливи економічних процесів, що де і як відбувалось. Тобто ми постійно були не об'єктом, а суб'єктом. Для того, щоб стати об'єктом, потрібно бути реально незалежними і сильними, мати власну енергетичну систему, мати власну стабільну фінансову систему, не брати в борги, гарно розвивати свою економіку, а не робити так, щоб все це провисало. Ми так з вами занурилися. Теоретично у нас все для цього є. В чому проблема? Не можу зрозуміти. От ви кажете, що зараз проблема тиску там кредиторів. Практично це все є. Тоді тиску кредиторів не було, тоді зовнішньоекономічна кон'юнктура складалася чудово, тоді все було непогано з економікою. Так чому ж тоді там припинили виробляти власні вакцини? Можливо, з інших причин? Можливо, так було вигідніше? Ще раз, це вигідніше тим, хто хоче або відкат, або ще щось, купити зовні. І ті поставщики, які це привозять, вони там за кордоном отримують свої прибутки, наробітки, сюди вони доставляють. Тобто Україна, якщо вона не відстоює, я абсолютно не кажу, що та влада не робила помилок. Просто у нас немає стратегічно у владі, немає людей, які приходять не на один день, а які можуть мислити стратегічно. Ну, це ж не диктатура, кожен політик залежить від виборців, від виборів, від маси різних факторів, в яких він повинен вижити. Так? Кожен день приймати атаки, ви самі це чудово знаєте. Кожен політик залежить від того, з якими цінностями його виховали. Що йому говорили тато з мамою, в яку церкву він ходив, чи він був чесним, чи він був брехливим з дитинства. І, власне, політику роблять люди, які колись були дітьми, які колись робили, яких виховували. І ми говоримо про те, що політик не має бути приспособленцем, де краще. Політик має бути чесною, моральною, патріотичною, щирою людиною. І якщо збираються люди, які мають різні погляди, знаєте, у мене в комітеті охорони здоров'я, у мене від перших днів не було більшості. Мене просто кинули на підтанки. У мене більшість була з опозиційного блоку в комітеті охорони здоров'я. І було надзвичайно складно, коли постійно тебе критикують. Але коли критикують правильно, коли ти можеш з цього навчитись, я завжди була відкрита до цього. Коли ти думаєш про країну, а не про себе, то
тоді нема проблем. Ти можеш змінитися, зможеш змінити, виправити щось. Коли ти думаєш про людей, про країну, коли є спільна мета, коли у цієї спільної надмети немає, тоді лебідь, рак і щука. І ця телега бідної Україну розриває на взагалі кінці. ваша головна була, яка ідея була така найбільш розколюючою для вас? От чому ви посварилися з Супрун? В чому було таке неприйняття? Чому вона, здавалося б, людина ваших поглядів? Супрун була на Майдані, Супрун там демонструє свій патріотизм, вона там фінансує українське кіно, їй теж не чужий весь цей український національний сентимент, як і вам. Чому ви так не зійшлися? Тим більше, от ваша, я наскільки розумію, Оксана Корчинська, це людина вам там тривалий час близька, ви теж на фронті спілкувалися, і до того тривалий час були знайомі і були в теплих стосунках. Вона підтримала Супрун. Ви, словом, ставлення до Супрун вас розділило з багатьма людьми. Так? Чому так сталося? У мене немає взагалі до пані Уляни ніякого особистого ставлення. Взагалі ніякого. Я з нею не сварилася і неодноразово закликала її на пряму дискусію в прямому ефірі, на будь-якому каналі, на якому вона схоче, і письмово, офіційно. Для того, щоб заочні дискусії в інтернетах. Для того, щоб власне зрозуміти все ж таки, що вони роблять. Тому що головна відмінність в тому, що вони робили. Вони робили ліберальну реформу. Ця ліберальна реформа 1 квітня призведе до того, що більша частина українських людей, у них доступність медичної допомоги стане ще більш обмеженою. Не доступною, а ще більш обмеженою. Тому що фінансуватися будуть невідкладна допомога, пологи, сімейний лікар, передсмертний паліатив і певний перелік втручань. І то вони будуть частково фінансуватися. До чого це приведе? Це призведе до того, що, наприклад, сидить там в селі чи в районному центрі людина, там, жінка чи чоловік, який болить живіт, болить. Де вона в лікарню? Він каже: слухай, у тебе там каміння в жовчному міхурі. А операцію треба робити планово, за це тобі треба заплатити гроші. Людина дивиться, думає, у мене немає таких грошей, що мені робити? Йде додому і сидить далі. Живіт болить, частково її компенсує болить. Держава. Ці гроші, так, там скільки? 5 тисяч гривень за оперативне втручання. Решту вона і за інших обставин змушена була платити там витратні матеріали, аж до спирту і вати. Якщо в країні введено загальнообов'язкове державне медичне страхування, як в Польщі, як в Молдові, людина ні за що не має платити. Це все закладено. І саме в цьому була наша біфуркація, роздоріжжя. Тому що я за соціальну модель, а вони за ліберальну модель. І вони просто не хотіли вийти в чесну дискусію, і вони намагалися спробувати суспільство донести, що в мене є якийсь особистий конфлікт. Мені байдуже взагалі, як ім'я міністра охорони здоров'я. Мені важливо, щоб ми захистили країну і людей. Так от, що буде робити ця бабуся? Да? Вона прийде додому, буде сидіти і чекати, поки в неї буде випадіння цього каміння, поки буде сепсис, поки їй по швидкій допомозі привезуть і прооперують безкоштовно. І ця модель один в один, коли це робили в Румунії, у них збільшилась в невідкладні відділення невідкладної допомоги, в 10 разів збільшилась кількість прийому туди. Для держави це додаткові витрати. Для людей це ризики збільшення смертності, тому що легше планово прооперувати через ендоскоп, ніж робити повністю оперативне втручання, коли вже є сепсис у людини чи перитоніт. Безумовно, до цієї реформи може бути дуже багато питань. Хтось називає її людоїдською, там, ліберальною, як завгодно, але Супрун стала першим міністром, якій вдалося зрушити з мертвої точки ту систему, яка існувала до того часу, яка до 2016, 17 чи навіть 18 року догнивала радянська система Семашка, яка тільки деградувала. Це неправда. Чому? Тому що єдине, що зробила гарно попередня, професійно робила, у них був чудовий піар. Тому що той закон, який ми зробили і ми прийняли до її приходу, якраз цей проміжок, поки були, це був закон про зміну моделі фінансування. Це не їх закон про фінансові гарантії. Це в законі, автором якого я є, закон називається про автономізацію лікувальних закладів. Написано, що Україна буде платити за медичну послугу. І ми змінили, у нас з 1 квітня автономізація лікувальних закладів. Ні, автономізація вже відбувається протягом року, але далі мав стати другий закон.
Тому що одне питання, що ми платимо за послугу, тільки питання, хто ми. Ви платите, ваша мама, ваша бабуся платить, чи всі люди, які нас слухають, чи вони платять? Ні. Має держава платити. А для цього другим законом, це друге крило мало бути у реформи. Тобто перше крило ми підняли, щоб ми платимо за медичну послугу, тому що ми маємо купити якість. Що хочуть люди? Вони не хочуть знати про ці всі реформи, вони хочуть піти до лікаря, щоб йому можна було довіряти, і щоб він не заглядав тобі в кишеню, і щоб тобі не треба було думати про гроші, коли тобі болить. Це хочуть люди. І ці закони дозволяли оце зробити. Зміна моделі фінансування, тобто оплата за медичну послугу, а далі фонд державного гарантованого страхування, куди мав прийти 5% від ВВП, і який мав сплачувати за ці послуги. Добре, в держави є ці 5% ВВП, які можна відправити на медицину? Звичайно, є. Ну, їх же потрібно, очевидно, з чогось забрати і кудись, щоб кудись віддати. Звичайно. З чого І потрібно тоді, забрати? коли, наприклад, голосували, от останній бюджет, який голосувався, 1 мільярд виділили на фонд президента України. Ну, але 1 мільярд в рамках медицини, це, ні, я вам просто наведу приклад. Ну, це, звичайно, приклад. А на лікування онкохворих дітей в бюджеті закладено було 50% від потреби. І на лікування онкохворих дітей потрібно було ще 500 мільйонів. Половина від того, що було виділено тільки на фонд президента. І я написала персональний лист кожному з депутатів, для того, щоб вони погодили, щоб потрібно хоча б онкохворих дітей. Це соромно, коли фонди, всякі різні фонди, вони наживаються на людському горі. Тому що немає ні одної країни, де фонди збирають на себе гроші, залишають собі відсоток. Ні один фонд не працює без того, щоб ці гроші, які люди сплачують на лікування онкохворих дітей, не годував цей фонд. І потім вони сплачують ці гроші за кордон. І потім люди ще доплачують. Тобто ідуть великі схеми. В державі так не має бути. В усіх країнах Європи держава повністю фінансує лікування онкохворих дітей і дорослих. Нема ні одної країни, навіть Португалії, де рівень життя невисокий, люди повністю онкохворі отримують від держави гарантоване лікування. В Україні є ці гроші? Ну, лікування онкохворих, ці гроші, це дійсно дуже дорого. Ці гроші є. Я вам назвала цифру, скільки потрібно було на лікування. Ви мене спитали, де її взяти. Я вам показала адресу, де це взяти. Я вам можу показати купу. Що для нас важливіше? Ну, але очевидно, що не може забирати ці гроші там фонд. Вони не можуть осісти в таких кількостях в цьому фонді, так, про які ви кажете. Тобто, ну, це не може бути головним поясненням. Зараз не зрозуміла вашого запитання. Ну, ви кажете, що фінансують лікування онкохворих дітей там фонди, так, які потребують. Дивіться, у нас є фонди. Приватний фонд, який каже, я допомагаю онкохворим дітям. І є народні депутати, які стоять за цими фондами. Вони кричать і піаряться на ой, ми допомагаємо онкохворим дітям. Люди всі скидають, всі стоять, всі платять на цей фонд. Давайте спитаємо і подивимось, скільки грошей з цих фондів пішли на лікування онкохворих дітей. А скільки частина цих грошей залишилась на те, щоб представники цього фонду поїхали за кордон, щоб представники цього фонду отримали зарплату? Зараз воно інакше не працює, а має бути інакше. Не має бути фондів. Тому дуже велика кількість цих фондів, і в тому числі народних депутатів, які через ці фонди свої певні інтереси лобіюють, вони виступали проти цього. Для чого їм, щоб державний бюджет закрив всі гроші на лікування дітей? А як же фонди? Їх же ж треба закрити. А як же ж їздити за кордон, а як же ж працювати? А нема як. Це не цивілізований шлях. Цим фондом потрібно іншими речами займатися. Культурою, духовністю. Онкохворих дітей всіх має лікувати держава. Не на картки збирати, не на фонди переводити. Держава має гарантувати і забезпечити всім онкохворим, не тільки дітям, і дорослим. І людям з інфарктами, інсультами. І це в усіх цивілізованих країнах так. Не збирають ніде, ні в Польщі, ні в Молдові, ні в Португалії. Ну, але Польща реформувала свою систему охорони здоров'я в той момент, коли вони були на економічному піку, коли обсяги тих коштів, які вони отримали з ЄС, був колосальним, коли їхня економіка там розцвітала. В нас, на жаль, зовсім не схожа ситуація. Чому ви кажете, що там держава вистачило б коштів на те, щоб покрити всі ці потреби? Тому що навіть Молдова робила, коли у них була найгірша економічна ситуація. Але саме створення моделі загальнообов'язкового державного медичного страхування, воно дозволяє оздоровлювати економіку. Як, спитаєте ви? Дуже просто.
Коли перестають платити гроші в конвертах. Чому? Тому що тільки людина, яка офіційно працевлаштована, за неї платить роботодавець паритетно в цей фонд ті самі 150 гривень. І якщо, коли Польща ввела загальнообов'язкове державне медичне страхування, від 30 до 40% всієї економіки країни висвітлились. Тому що люди пішли і сказали, ні, нам не треба в конверті гроші, мені треба менше, але офіційно, щоб я знав, що якщо раптом щось, то мене держава врятує, що мене будуть лікувати. Це перше, чому загальнообов'язкове державне медичне страхування, чому воно взагалі для країни воно добре. Тому що воно в тому числі оздоровлює загальну економіку, не тільки систему охорони здоров'я. А друге, якщо ми не будемо дбати про людей, я спеціально взяла і прорахувала народжуваність і смертність. Да? У нас дійсно цей розрив збільшується через низьку народжуваність, не тільки через високу смертність. У нас смертність значно вища від конкретних нозологій, є конкретна серцево-судинних і від онкології. Адреса. Да. Тобто, якщо коли мені кажуть, що тут ми не можемо, то ні, не так. Є чіткі алгоритми, що потрібно зробити, щоб вже в наступному році людей з інфарктами, від інфарктів помирало вдвічі менше. Чому не роблять? Зараз чому не роблять? Немає професіоналів там. Вони не допущені. Допущені лояльні люди, які кажуть те, що хочуть чути. На жаль, така система. Тобто не працюють з професіоналами. Чому українські... Я просто прошу дослухати вас, я кажу про вимирання української нації і чому нам важливо, конче важливо сьогодні ті 5%. Тому що, якщо взяти по областях, скільки народжується, скільки помирає. За 25-28 років незалежності. І оцю криву, тенденцію спрогнозувати на майбутнє, якщо нічого не зміниться, коли ми обновляємось, коли не буде взагалі українців. Чернігівська область 80 років. Через 80 років. Через 80 років там буде 0 населення. А це означає, що через 40 років там буде половина населення, не буде кому землю пахати, не буде кому кордон охороняти. А ці дані я вираховувала з того, що у нас 45 мільйонів і немає біженців, і взагалі перепис населення брала ті цифри, які офіційні. Якщо ми візьмемо реальні цифри і відпрацюємо навіть від 35 умовно мільйонів, то ця цифра буде ще значно більш сильна. Чернігівська область найгірша. На заході нашої країни, і коли ми вирішуємо, коли рухатись на схід чи на захід, на Західній Україні ситуація протилежна. Країна на сході зі здоров'ям, з народжуваністю і смертністю значно гірша, і система охорони здоров'я там не працює. Тому є чіткі точки, наприклад, де можна прикласти зусилля. От елементарна статистика, наприклад, є області, де захворюваність на онкологію нижча. І всі кажуть, вау, клас! А дивишся, а смертність? А смертність більша, ніж захворюваність. А ви скажете, як це може бути, що смертність більша, ніж захворюваність? Дуже просто. Не встановлений своєчасно діагноз. І якщо захворюваність низька, а смертність вища, це караул. А є області, де захворюваність дуже висока. І всі кажуть, ой-ой-ой, яка у вас висока захворюваність. А смертність така низенька. Це означає, що вони своєчасно виявили. І якщо правильно просто працювати з цифрами, то можна точно знати адресу, де лікувати. Я вам буквально наостанок, скільки у нас декілька хвилин, чому головні українські лікарі, публічні особи, ви, Тодуров, навіть доктор Комаровський, настільки схильні до конспірології? Чому там пояснення, світова закуліса, хоче, щоб українська нація вимерла і так далі? Можливо, є якась рація в цьому, але от чому так сталося, що головні медичні світила, ті люди, які там медики-політики, схильні до конспірології? По-перше, я взагалі не про конспірологію, а про реальні цифри. Може, хтось і є схильний до конспірології, може, ви схильні. От Тодуров, якого ви підтримували в його критичних ситуаціях з інститутом серця, він там розповів про коронавірус. Тиждень чи два вже всі соцмережі там кпинять з його заяв. Я говорю зараз виключно цифрами і фактами. Я за те, щоб було менше емоцій. Як тільки багато емоцій, є привід посваритися. В політиці так не можна. Тобто тривалість життя в Україні для чоловіків 64 роки.
Якщо ми не забезпечимо наших чоловіків лікуванням інфарктів, інсультів і онкології, то і якщо нам в цьому не розуміють нашого підходу до цього і нам блокують загальнообов'язкове державне медичне страхування, для мене це свідчення власної слабкості. Я не за те, щоб відступати. І, власне, у нас я просто не зустрічала на зустрічах з міжнародними спільнотою. От міжнародна спільнота приїжджає і починає тиснути. Вам треба підняти пенсійний вік. От треба, як це так, у всіх країнах пенсійний вік такий, всі сидять, кивають головою. Я кажу, ви знаєте, яка тривалість життя в Україні? Що чоловіки до пенсії більшість з них не доживає. Який сенс піднімати пенсійний вік? Хто буде платити податки, якщо людина знає, що вона до пенсії не доживе? Вони такими очима дивляться, да, правда? І починають вже поводити себе інакше. Ну, це ж тоді не про тиск міжнародних інституцій, а про слабкість українських інституцій, так, правильно? Так, абсолютно. Я говорю про слабкість українських інституцій. Про те, що я повертаюсь знову до того, що в політику мають іти не люди, які, знаєте, так пролітали десь, забігли. Ну, тобто не Сорос скорочує популяцію українських пенсіонерів, там, як каже Тодуров, а все-таки проблема в тому, що Україна обирає ту владу, яка не спроможна забезпечити будівництво. І не спроможна забезпечити, сама не хоче боротися і хоче постійно спиратися. Тобто це ж вони закликають. Вони мають сказати, ні, вибачте, ми самі. Ми самі дякуємо, ми затягнемо зараз паски і це все вибудуємо, а не будемо стояти з протягнутою рукою. І тоді ти реально вільний, тоді ти реально можеш диктувати. І тоді тільки тебе починають приймати не як суб'єкт, а як об'єкт. Коли ти навіть бідний, але гордий. Яка ваша найближча політична амбіція? Ну, от що ви бачите зараз? Ви двічі взяли участь в виборах президентських. Ви були в Київраді, ви були в Верховній Раді. Ну, що далі? Зараз моя, знаєте, така за 5 років, мені вдалося майже неможливо зробити, хоч ми про це не говоримо. В Україні є ще одна галузь, вона називається військова медицина. Я є ще капітан медичної служби, я є ще професор військово-медичної академії. І от жовтень, листопад і грудень була заступником начальника мобільного госпіталю в Маріуполі на фронті, в зоні нашої операції Об'єднаних сил, так вона тепер називається. Ви вирішили зосередитися на військовій медицині? Це було те, що я зараз можу зробити, тому що теперішня влада, у неї своє бачення реформи, і вони будуть пробувати вводити медичне страхування тільки через приватні фонди. Тому в теперішній владі я так само стою, як кістка поперек горла, як і пані Супрун. Тому що ідеологія інша. Для мене важливо збудувати сильну державу із систему охорони здоров'я як інституцію, державну інституцію, яка буде робити державу мою сильною і незалежною, і буде зберігати людський потенціал. Це ще можливо? Це взагалі будь-коли можливо. Тобто, якщо є реальне бажання, я категорично не розділяю цієї влади бажання продати землю українську. Хоч я за те, щоб земля могла бути товаром. Так. Право на землю, не сама земля. Земля належить поколінням. І серед моїх пра-пра-пра були латифундісти. Тобто ми володіли землею. Ну, у вас до 15 століття можна прослідкувати вашу але я проти реституції, я проти продажу землі. Тому що я розумію, в що це потім виливається. Я за сильну державність, я за соціально справедливу країну. Я категорично не поділяю ліберальні погляди. Категорично. І ті люди, які не хочуть визнавати ідеологію, намагаються спровокувати якісь особистісні конфлікти. Я можу з будь-ким сідати за стіл переговорів і аргументувати цифрами. Якщо мене хтось може переаргументувати, я буду готова погодитись, якщо мені доведуть, що так буде краще українському народу. Нема питань. Тому військова медицина ми плануємо в цьому році вперше в Україні. Ми створили асоціацію військових медиків. Уявляєте, її не було. Тобто військові медики всі роз'єднані, розпорошені були. У прикордонної служби своя медицина, у Міністерства внутрішніх справ своя, у Служби безпеки своя. Тепер все це об'єднається. Поки що тільки на рівні громадської організації. Правильно було б, щоб за стандартами НАТО ми об'єднали всю військову медицину, але для цього має бути воля президента, персональна воля президента. Пані Оля, мушу дякувати вам. Будемо сподіватися, що це відбудеться. Зрозуміло. Дякую. Ольга Богомолець, заслужений лікар України і політик, була гостем нашої програми. На цьому ставимо крапку. Побачимося рівно за тиждень.